льодовій арені тренуються дві команди 2007 та 2008 року. Це наймолодші. Проте за технікою безпеки так бути не повинно. Раніше все було за правилами, та три дні тому під час тренування однієї з команд на лід несподівано вийшла ще одна, розповідають батьки. Хокейний клуб «Придніпровськ» потіснив шкільні команди. Тримати оборону поля, говорять, довелось власними силами. Катались наші діти, але потім директору дали команду, щоб він тренером, щоб обрали дітей. І якби тоді вийшли батьки. І ми стояли в той часті льда і якби тримали оборону півтора часа, тому що це наше час, яке нам положено по розписанню, по штатному розписанню для нашої дитячої спортивної школи. Юні хокеїсти, що вже мають свої перші нагороди, емоційно розповідають про той випадок. Команда «Придніпровська» нагло їздили на льду, виганяли нас. Вчора ще теж виключили світ. Когда уже все ворвались на лед родители, потому что у нас хотели отобрать все время тренировок и отобрать весь лед. Штовханина на полі продовжується і в роздягальні, жаліються батьки. Где-то уже полгода здесь заняты две раздевалки, которые наши дети не пускаются. Мы раздеваемся, ну как бы образно говоря, друг на друге. Стоим в лесенку. Если вы зайдете в раздевалку сейчас, после тренировки, вы это увидите. Тренер цих дітей запевняє, вирішити питання можна, якщо чітко спланувати графік занять. Беріть от у нас до 6 години, з 6 до 7 беріть і катайтесь, питання немає. Але вони лезуть к нам, іменно к нам. Вот сейчас выйдут у меня 5-й год, который, кстати, тоже везде первые и вторые места на турнирах занимают. Но мы катались раньше на полное поле, а теперь нам с ними придется кататься на полполя. Это уже, ну вы же понимаете, на полполя, что это за подготовка. Одначе конфлікт загострюється і тим, що у складі клубу «Придніпровськ» є гравці, яких раніше тренував Володимир Васильович. Донецький розлетівся, Донецьк, ви знаєте, там ХК, вони багато сюди переїхали, і вони тут. Потім від нас йшли деякі, яких я просто відправив, тому що вони без моєго дозволу за їхній клуб грали, я їх відправив. От ці і грають, а всі інші там нуль повний. Після тренування обидві команди влаштували екстрені батьківські збори. Проте згоди таки не дійшли. Вас устраиває те, що зараз на полі льда ваші діти? Нас не устраиває, коли батьки, не уважає дітей, зривають їм тренування. Хочеться, щоб всі діти на рівних, рівно участвували, рівно добивались якихось результатів. Ну не за счет одним дітям все, а другим дітям нічого. Придніпровців ситуація задовольняє, оскільки раніше команда тренувалась лише на третині льодового поля. Да, ми тренувалися на треть льда, тому що дітей, бажаючих займатися хокеєм, багато. Как бы ми раді тому, що є на сьогоднішній день. По сравнению з третю льда, как бы половина – це вже щось. Как бы. Адміністрація дитячої спортивної школи із проблемами дітей ознайомлена. Проте задовольнити всі потреби не в змозі. На сьогоднішній день йде рішення цього питання. Просто він так швидко не рішиться. От хоба взяли за день, і це все рішилось. Ми виділили вам льод. У нас один льод в місті Дніпропетровській. Мільйон дітей, бажаючих займатися. Ми всіх сюди прийняти не можемо. Ми приймаємо, да, хороші перспективні команди і маленьких дітей. Відказати ми не маємо права. Якщо буде якась альтернатива, допустимо, ще один льод, ми будемо тільки щасливі. Анна Єлизавета Мельниченко, Тарас Іванов, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.